вас вітає дошкільний навчальний заклад номер 23 Чиполіно. Ми вам пропонуємо заняття з конструювання. Діти, я помітила, що ви дуже любите конструювати. Тому пропоную сьогодні вам сконструювати ось такого чудового робота. Конструювати ми будемо з конструктора по типу Лего. Давайте розглянемо робота, з яких деталей він складається. Його фігура схожа на фігуру людини. Він має ніжки, тулуб, плечі, руки, шия та голова. Давайте пригадаємо, які є способи з'єднання деталей. Перший спосіб – це з'єднання деталей ступкою. Ми беремо деталі і з'єднуємо їх між собою, ставимо одну деталь на іншу. Ось так. Наступне наше з'єднання – називається драбинкою. Щоб з'єднати деталі між собою, потрібно взяти дві деталі, ставимо деталь одну на іншу, скріплюємо, при тому ми зміщуємо або на один ряд шипів, або на декілька, або назад зміщуємо, або в сторону. Змістили на один ряд, поставили цеглинку, знову змістили, поставили. Останнє наше з'єднання – це з'єднання кладкою. Коли ми дві деталі з'єднуємо за допомогою третьої деталі. Ось так з'єднуємо. Перед тим, як ми приступимо до нашої роботи, пропоную вам пройти невеличку розминку. Перше завдання. Кладемо перед собою червоний кубик. Наступний кубик кладемо білого кольору. Далі кладемо цеглинку 1х6. І останнє. Кладемо жовтий кубик. Завдання – знайти, яка деталь зайва в цьому ряді. Так, це цеглинка 1х6. Друге завдання. Беремо цеглинку 1х2. Наступна цеглинка 1х4. Далі беремо цеглинку 1х6. Далі беремо цеглинку 2х4. І остання цеглинка 2х6. Ваше завдання – знайти, в якої цеглинки найменша кількість шипів. Правильна відповідь – цеглинка 1х2. Наступне завдання – потрібно знайти, в якої деталі найбільша кількість шипів. Правильна відповідь – цеглинка 2х6. Третє завдання. Беремо цеглинку 1х2. Далі цеглинку 1х4. Кладемо її поруч. Далі беремо кубик. За кубиком кладемо цеглинку 1х2. Далі цеглинку 1х4. І знову кубик. Завдання – продовжити цей ряд. Правильна відповідь. Далі йде цеглинка 1х2, цеглинка 1х4 і кубик. Далі ми приступимо до будівництва робота. Всі деталі робота складаємо у висоту. Лише ніжки і руки робота прикріплюємо впоперек до тулуба. Почнемо нашу роботу. Беремо дві цеглинки 2х6. Драбинкою прикріплюємо до двох цеглинок дві цеглинки 2х4, відступаючи від краю два шипи 1, 2. І прикріплюємо до однієї ніжки і до іншої. Далі беремо кубики. Тим самим способом драбинкою, відступаючи два шипи, прикріплюємо їх. Наші ніжки готові. Тепер почнемо прикріплювати тулуб. Беремо 4 цеглинки розміром 2х6. І стопкою, прикріплюючи її до ніжок, кладемо одну деталь на іншу. 1, 2, 3, 4. Тулуб нашого робота вже й готовий. Тепер робимо плечі робота. Беремо дві цеглинки, 2х4 та кубик. Методом кладки посерединці до тулуба прикріплюємо кубик. Далі по боках
Прикріплюємо цеглинки. Плечі готові. Тепер зробимо руки роботові. Для цього нам потрібно дві цеглинки розміром 2х6. Прикріплюємо з одного боку та з іншого. Тепер робимо кисті робота. Для цього нам потрібні два кубики. Прикріплюємо з-під низу, кріпимо до ручок. Ручки готові. Лишилося нам зробити шию в робота. Беремо цеглинку розміром 2х4 та два кубики. Методом стопкою посерединці прикріплюємо. Один на інший. Шия готова. Лишилося зробити нашому роботу голову. Беремо три цеглинки 2х4 і стопкою прикріплюємо одну деталь на іншу. Голівку ми зробили. Не вистачає лише антенок. Беремо дві цеглинки розміром 1х2 і прикріплюємо з одного боку голівки і з іншого. Ось ми і зробили такого робота гарного. А щоб робот міг рухатися, ми до його ніг прикріпимо ось такі дві цеглинки розміром 2х6 з колесиками. Ось і сконструювали ми робота. Молодці! У кожного з вас вийде свій робот, не схожий на інших. Бажаю вам успіху у роботі!